За вікном уже духота, але й вдома спасу від спеки не буде, адже палкі червневі релізи кочегаритимуть ваші ігрові платформи до біла. Ви на каналі порталу Play.ua, за мікрофоном Володимир Бортюк, і гайда дивитися, що ж такого припасло для нас ігрове літо. Відкриватиме палкий червень шоста частина Street Fighter, яка усіма зусиллями намагатиметься привабити до серії нову аудиторію. Тут вам і спрощена система керування за потреби, і активності у відкритому світі, і можливість створити власного персонажа. Усе це прикрасять крутезними барвистими ефектами і видадуть нам 2 червня. Чи вдасться їм, поки невідомо, але попередні відгуки змішані. Творці Amnesia: The Bunker вирішили, що тихі літні вечори пасують лячним проходам краще, ніж весняні. Тож в останню мить вирішили трішечки відкласти проєкт, і тепер він вийде 6 червня. Події серії раптово переїхали у бункер часів Першої світової, втім вам і там буде неперелегке. Лишно вимкнеться світло. Тому міцніше хапайтесь за ліхтарик і готуйтеся досліджувати місця колишніх битв. Звісно, якщо ви взагалі згадаєте про цей реліз на фоні Diablo 4, яка вийде того ж таки дня. І уже, напевне, стане одним з головних релізів року, бо усі попередні бети доводять лише одне – аудиторія в захваті. Людям до смаку повернутий до перших джерел візуальний стиль, а також низка ігроладних покращень, які хай не роблять революції, але помітно розвивають уже знайомі елементи франшизи. Крім того, усім хочеться врешті відправитися досліджувати тутешній п'ятизонний відкритий світ, що достатньо великий навіть для введення до гри маунтів. Звісно, мандрувати краще у компанії, і у нас є підгожа на думці. Ще до виходу гри почала формуватися українська спільнота гравців Diablo 4, яка хоч не має визначеної назви, та вже зібрала 100 людей і має тверді наміри занурюватися у світ Санктуарію з перших релізних митей. Та компанія за першої змоги створить спільний клан і проходитиме сюжет та підземелля, перемагатиме світових босів і обмінюватиметься досвідом. А поки вони зібралися на своєму затишному Discord-сервері та захоплено обговорюють новини, готуючись до виходу гри. Долучайтеся до цієї братії і ви – посилання в описі. У середині місця нас жахатимуть творці з Bloober Team. Своєю третьою грою у франшизі Layers of Fear вони спробують зв'язати історію воєдино, а для цього помістять в один проект не лише відтворення на новому рушії перші 2 частини з 3 доповненнями, а й нову історію. Якраз вона і збере залишки ваших нервових клітин докупи, аби остаточно їх знищити одним точним ударом. Сіпатися від нового творіння польської команди будемо вже 15 червня. Королівський автоспорт пролетить через всі шикани та DRS-зони і буде на фінішній лінії релізу вже 16 червня. Окрім змін регламенту, в F1-23 нас очікуватимуть 2 нових гран-прі – свіженькі Лас-Вегас та Катар, на які гравці очікували вже 2-й рік. Також в гру додали 3 вже декомісованих треки, а саме Полірікард, Шанхай та Портімао. Ну і найцікавіше для всіх клятих казуалів та людей, яким цікаво мати якусь мету, як і мені. Сюжетний режим Breaking Point повертається з просто неймовірним масштабом. Купа зрежисованих кіносценок в стилі Drive to Survive чи того ж Creed Legends, а колишній суперник Девон Батлер тепер колега по команді, яку спеціально вигадали для цієї частини гри і навіть провели презентацію боліда! Ну і звісно ж, VR-режим нікуди не зник, а фізику ще більше підшаманили, щоб водіння відчувалось ще більш реалістично. Для гравців на контролерах ще трошки покращили технологію Precision Drive, а для всіх любителів реалізму ввели червоні прапори. Тепер гра буде оцінювати ситуацію на треку ще детальніше та зможе просто відмінити заїзд, якщо побачить, що там все погано. Якщо ж вам вже не терпиться виїхати на трек чим скоріш, делюкс-видання гри відкриє доступ до падоку на 3 дні раніше. Нова гра зі Всесвіту Чужих відправить вас у ролі командира загону морпіхів на планету Лесе, та є така дрібненька проблемочечка з ксеноморфами. Фактично, це буде відстріл противних тварюк у тісних затхлих коридорах дослідницької лабораторії, але фішкою гри стане її акцент на ваших командирських функціях. Вашим загоном доведеться безпосередньо керувати, бійців потрібно буде покращувати і знаходити їм краще спорядження, а кожна помилка дорого вам обходитиметься, тож краще нікуди не поспішати. Адже смерть у грі перманентна. Чи вдасться вам зачистити станцію від чужих? Перевірите вже 20 червня. А от щоб допомогти хлопцям та дівчатам з лав ЗСУ зачистити територію неньки України від русні, не забувайте донатити. Хотілося б записувати порадник геймера не після 4 годин сну через нічні обстріли, тому ця інтеграція проста.
хочете, щоб перемога настала швидше, донатьте. За посиланням ви знайдете збір наших друзів з UAID на тепловізійний дрон для 68-ї бригади. Вам же хотілося яскравої командної рубанки на закритих локаціях з героями відомої франшизи? Ото й прихильники Креша якось не зрозуміли, коли вони такого просили. Так чи інак, того ж таки 20 червня вийде Crash Team Rumble, і там ви з іншими рандомами товтитимете одне одному пики у протистоянні за Манго. Як думаєте, скільки воно проживе? Я ж уже згадував, що червень буде палким. Завершуватиметься він релізом Final Fantasy XVI, яку мало того, що вже давненько чекають, так ще й показують нам у трейлерах та ігроладних вирізках таке, що навіть далекі від франшизи гравці пішли переплановувати свій червневий бюджет. Розкочегарена на повну бойова система, загущена терними барвами історія і справжній дорослий рейтинг. Усе це в масштабній фентезійній історії про протистояння злу і власним демонам. Щоправда, з 22 червня і ще щонайменш рік пограти у цю красу можна буде лише на PS5. Поміж усім червневим жиром затисалися й низка дрібніших релізів. Найперш 2 червня на актуальній консолі PlayStation врешті добереться класика 2D-платформерів Фантай. Того ж таки дня на всіх чинних платформер вийде ремастер ремастеру Wheel of Katamari Reroll з низкою бонусного контенту. А завершить добірку дрібніших релізів місяця порт Tokyo Sanadu X Plus на Switch 29 червня. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним я зміг озвучити і змонтувати цей ролик, а ви його подивитесь. Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму ЗСУ, будуть в коментарях під цим відео. Якщо ж ви хочете допомогти команді Play.ua випускати більше контенту, станьте нашими спонсорами прямо на Ютубі чи на BuyMeACoffee, як це зробили люди, імена яких ви бачите на екрані. Працюйте, відпочивайте, волонтерте чи донатьте, а наші захисники і захисниці на новеньких Петріотах та F-16 зіб'ють всі кляті мопеди та будь-яке інше сміття, що на нас кидають сусіди. Слава Україні!